Овен, пристосуйтеся до зміни своїх планів. Можливо, сьогодні ви будете займатися доглядом за дітьми, викладанням або розважатимете інших людей. Зараз ви сповнені позитивної енергії щодо свого майбутнього. Ідіть вперед і починайте реалізовувати свої плани. Це чудовий день для того, щоб зайнятися своїми особистими справами або просто розслабитися. Тілець. Ви впевнені в собі, винахідливі і сповнені енергії. Ваші лідерські здібності дуже цінні, коли виникають проблеми в складних проєктах. Скористайтеся енергією, яка вас оточує, тому що вона позитивна, і будь-яка конструктивна діяльність принесе чудові результати. Сьогодні ви відчуєте емоційну стабільність. Близнюки. Інтелектуальна і емоційна сторони вашої особистості можуть час від часу конкурувати. Коли з'явиться можливість вирішити проблему, ви віддасте перевагу взяти побільше часу на роздуми, перш ніж висловлювати свою думку. Таким чином, ви зможете провести необхідні дослідження або подумати над відповіддю. Рак. Сьогодні у вас може з'явитися бажання вибухнути від емоцій, проте терпіння переможе будь-який негатив, який спробує домінувати цим ранком. Ця фаза скоро закінчиться. Головне, що ви будете робити зі своїми почуттями. Подумайте над тим, щоб поспілкуватися з наставником, який допоможе подивитись на ситуацію під будь-яким кутом. Лев. Ваші ідеї можуть суперечити конкретному плану дій. Однак є можливість змінити стан речей і знайти краще розуміння складної ситуації або людини. Ви знайдете відповідь, яка задовольнить усіх. Хтось молодший за вас може дати зрозуміти, що в найближчому майбутньому буде потребувати вашої уваги. Діва. Можливо, пора придивитися до якості роботи, яку ви виконуєте, і одержуваної оплати. Також варто переглянути кількість часу, який ви вкладаєте в проєкт або іншу роботу. Терези. Остерігайтеся боротьби за владу і обережно плануйте свою стратегію. Ви можете несподівано знайти пояснення старих проблем, особливо якщо будете докладати додаткові зусилля до вирішення складних ситуацій або спілкування з важкими людьми. Питання організації проєктів і людей стануть предметом особливого інтересу і можливістю для подальшого зростання. Скорпіон. Друзі та рідні будуть вражені вашою завзятістю. Добре зроблена робота викликає задоволення. Продовжуйте в тому ж дусі. Оскільки почався новий рік, ви можете вирішити, що саме зараз час позбутися від старого мотлуху і звільнити простір. Наведення ладу в записах, журналах, газетах, одязі, старій техніці тощо може стати початком руху до нового життя. Стрілець. Боротьба за владу сьогодні може бути досить інтенсивною. Можливі деякі розбіжності. Якщо ви намагаєтеся довести свою точку зору, знайдіть статистику або приклади, що підтверджують ваші ідеї, і спробуйте ще раз. Дайте цій ідеї день-два, щоб знайти більш чітку форму, перш ніж знову піднімати тему, і ви будете приємно здивовані. Козиріг. Останні кілька днів були чудовим відпочинком від роботи. Якщо робочі умови вас засмучують або ви відчуваєте обмеження замість підтримки і підбадьорювання, то можете захотіти знайти нове місце. Коли повернетеся до роботи, намагайтеся мислити нестандартно. Також подумайте про здоров'я і правильно харчуйтеся. Водолій. Дискусії навколо збільшення заробітної плати або премій можуть пролити світло на нові способи досягнення мети. Ви завжди бачите позитивну сторону і з новим планом дій зможете досягти успіху в бізнесі. Щира зміна в поглядах спонукає вас допомогти іншій людині, можливо родичу, а також реалізувати плани по досягненню бізнес-успіху. Риби. Люди цінують вас за здатність приймати практичні рішення, які стосуються всієї групи. Ви чудово розумієте, чого хочуть оточуючі, і можете серйозно замислитись про те, щоб піти в політику. Сьогодні ви будете приймати рішення, які впливають на життя оточуючих. Приємного продовження дня усім знакам зодіаку. Залишайтеся з нами!